цікавий момент. Німеччина, власне, виконала, ну, якщо брати показник сотню, 91%, Велика Британія – 83%, Франція – 81%, Канада – 76%. Тобто країни із фінансовими потужностями і деякі з них, які стояли у витоків НАТО, зараз до стандартів теж не добирають. Щоб був паритет думок, хочу надати слово зараз пане Сергію. Я бачу, що хочете поставити запитання, але Олені, пані Олено, будь ласка, щодо цифр озвучених, прошу, щоб був паритет думок і, власне, представлені різні позиції в нашій студії. Будь ласка. Тут можна лише констатувати те, що так, Україні прийдеться виконувати свої взяті на себе зобов'язання. Дійсно, ми входимо зараз, плануємо, скажімо так, це зробити найближчі роки. Не хочу тут прогнозувати скільки, тому що були різні з'яви з цього приводу, пам'ятаєте, да, і за попередні періоди. Але я стою на позиції, що нам потрібно доєднуватись до альянсу країн, які виступають разом проти, скажімо так, недемократичних цінностей, проти військових країн, проти того, щоб в світі не було миру. Тому пані я Олено, не бачу іншої. Що стосується виконання, невиконання... По конкретних реформах. Буду виокремлювати таких 5 своєрідних євроатлантичних законів, точніше пакетів. Отже, йдеться про закон про оборонні закупівлі, закон про розвідку, закон про реформу СБУ, закон про парламентський контроль щодо безпеки і оборони і закон про поводження із державною таємницею та секретною інформацією. Перші три дуже активно жваво обговорюються нашим парламентом. З переліку, що вже стартувало? Я сподіваюся, що всі вони будуть ухвалені, підписані, і ми точно стоїмо на шляху того, щоб, скажімо так, довести ці реформи.